встановлено, що заступник директора обласного департаменту екології брав хабарі за надання дозвільних документів на спецводокористування. Взяли його у липні на сумі 5600 гривень. Почали слідство. Олександр Курильчик отримав запобіжний захід – особисте зобов'язання. Але, можливо, його змінять, бо чоловіку інкримінують ще 6 фактів хабарів. Зареєстровано ще 6 кримінальних проваджень за фактами отримання вказаної особою неправомірної вигоди у сумі майже 20 тисяч гривень. Підозрюваному буде оголошено остаточну підозру і кримінальна справа, провадження скеровано до суду. Дії підозрюваного кваліфікуються за частиною 3 статті 368, загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією усього майна, з позбавленням права обіймати посади в органах влади на строк до 3 років.